Я не знаю, як це вам промовити в голос, але я набрався терпіння і подивився другу серію гіпер-супер-пупер фільму Оксани Марченка «Паломниця». Ну як подивився? Вимучив себе і витратив 57 хвилин та 19 секунд свого життя. І маю надію, що чоловік Оксани Віктор переглянув творіння жони. Навіщо? Він мене не цікавить. А дарма, бо він для нього вельми пророчий. Лейтмотив фільму – кримінал і навернення довіри. Зрозуміло, що московського патріархату. Таким людям дуже важко признатися в своїх гріхах. Жінка дурного не порадить. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вістює, і у меню маразмів ще такі страви. Українські делегації в ТКГ пороблено. Здається, Нестор Шуфрич виграє свої посади у карти. У теперішньої влади все велике. Спочатку було велике будівництво, потім велика реставрація. Зараз обертів набирає велика вакцинація. Логіка проста. Якщо щось велике, то і гроші із бюджету на нього можна виділити чимало. Утім, коли фантазія поступово вичерпується, справа може дійти і до великої менделізації. Після того, як прес-секретарка дивно відреагувала на хворобу шефа, на жаль, президент почувається добре. Це була дуже смішна історія. Із дивних причин не змогла відповісти ні на просте запитання. А такого мужчини, як Володимир Зеленський, ти хотіла би мати дітей? Я не буду відповідати на цей вопрос. Стало зрозуміло, Юлію Мендель пора чимось зайняти. От, наприклад, телебачення. Але поки нема досвіду, доведеться потренуватися вдома. Тобто в домі. Знов не так, на телеканалі «Дом». Всі чекали якоїсь феєрії, як у текстах для президента. Україну не можна уявити без полів зеленого жита, жовтогарячої пшениці, круглолицих соняхів і кучерявої кукурудзи. Це вишневі та яблуневі сади, над якими, як відомо, гудуть хрущі. Але тут усе банальніше. Під напружену, епічну музику Юлія розповідає свою візію боротьби з фейками та політичними опонентами. Добре, що хоч не знімали, як колись, а то довелося би телевізори крутити. І, якщо дозволите, повинна бути візуалка. І так, з візуалкою не дуже. Це був «Взгляд з Банкової» з Юлією Мендель. До встречи через неделю. Якби класик був живий, підсумував би коротко. У тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Грошей, до речі, не треба. За чий счет этот банкет? Хто оплачувати буде? Прес-секретарка Зеленського самостверджується на державному каналі за гроші платників податків. В країні чорна дира, грошей немає. Ну ви що, це не розумієте? Утім, за тиждень Мендель варто придумати щось цікавіше. Кулінарне шоу, навряд, тревел-шоу не з ведучою, яка назву рідної столиці української запам'ятати не може. І купує сукню для латвійського відрядження, а потім їде в ній до Вільнюса. Потерялася я. Єдиний варіант – реслінг. Тут Мендель дасть фори будь-якому супернику. Здається, що українські делегації в тристоронній контактній групі пороблено. Частіше за прийняті ними рішення в новини потрапляють її учасники. У свій час Леонід Кравчук засвітив коронавірусний бейджик. От я сижу зараз вокруг нас, а зон вже убив всі мікроби. Колишній член групи та екс-прем'єр-міністр Вітольд Фокін заявив щось дивне. Вітольд Фокін не бачить на Донбасі війни між Україною та Росією. І ось тепер з новою силою пробувати нове дно взявся старий новий учасник ТКГ Олексій Арестович. Відколи Олексій Арестович – блогер, актор, політичний та військовий оглядач, волонтер, організатор тренінгів та… Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Напевно, ці звання допомогли йому увійти до складу ТКГ. У людей з'явилось ще більше запитань. До прикладу, представляючи саме Україну в перемовинах з ОБСЄ та РФ-ю, пропагандистські канали Медведчука він сприймає по-своєму. Вони не вороги, працюють за законом. Я вітаю їхню роботу. І невідомо, як він дійшов до архаїчних сексизмів. Ви ж до рівня жіночої общаги опустились, розумієте, так? Олексій Миколайович, він як загадка від Жака Фреско. Розгадуючи її, отримуєш більше питань, ніж відповідей. І ось після чергового засідання тристоронньої контактної групи Арестович залишив у Фейсбуці пост. Російською. Просто це форма речі. Один з користувачів Фейсбуку зробив йому слушне зауваження.
Пане, це ж саме українською. Ви ж стверджуєте, що знаходитесь у складі української делегації. Арестовач відповів мовою російської дипломатії. Москурфі, фібрерва, абрі. Мовою не надто вишуканою. Віктор Іванов, пішов нахуй. Так понятніє. Фу, як некультурно. Так, часом блогеру стратегічних повноважень важко підбирати слова. Начал чвякать. Тож він не опускається до банального. Пішов нахуй. Ні, ти сходи на. Є купа теорій, чому представник України на перемовинах з країною-агресором, відповідаючи на коменти фоловерам, соромиться української. Але, мабуть, перед нами класична форма важкої хвороби. Я рускоязична челюсть у мене. Але ще у 17-му Арестович все розтлумачив сам. Я не патріот, причем не только України, а й любого національного государства как такового. Пацану нужна допомога. І після двох днів важких засідань пан Олексій захотів виправитись та перейти на Солов'їну. Але щось пішло не так. О, тут акаунт підписаний українською, тому толерантно відповідаю. Пішов на... Просто це форма речі. Нестору Шуфричу, можливо, і не дуже щастить у бійках, але от у картах, схоже, він просто майстер. Адже іншого пояснення, як він спромігся очолити парламентський комітет зі свободи слова, крім як виграшу у покер, ми вигадати просто не можемо. Ну, а якщо вам мало одного комітету, то тримайте ще один доказ. Ситуація із затриманням у Білорусі бойовиків ПВК «Вагнера» стала одним із феєричних провалів роботи наших спецслужб і чи не найбільш темною сторінкою у сучасній українській політиці. За задумом СБУ, затримати найманців, причетних до війни на Донбасі, мали дорогою з Білорусі у Венесуелу. Підготовка тривала більше року, але в останній момент щось пішло не так. Українські розвідники підозрюють, що після наради у президента хтось з її учасників злив інформацію росіянам. Вагнерівців затримали у Білорусі, видавати їх Україні Мінськ відмовився і повернув на Росію. А питання, хто ж зливає інформацію ворогу, і досі лишається відкритим. Більше ніж півроку думали депутати, що із цим робити, і нарешті почали створювати тимчасову слідчу комісію. І навіть не одну, а цілих дві. Одну ініціював «Голос», другу – «Слуги народу». Крім вагнерівців, провладна партія хоче зайнятися ще й переговорами Віктора Медведчука із автором так званої «Російської весни» Владиславом Сурковим. І від того ще цікавішим стає склад цієї комісії. Бо ж одним із її очільників буде Нестор Шуфрич. Ну, бо ж комітету зі свободи слова, вочевидь, замало. Слуги взяли Шуфрича заступником голови ТСК щодо вагнерівців та плівок Медведчука. Тобто розслідувати можливу державну зраду і контакти Медведчука із Кремлем буде член відверто проросійської ОПЗЖ, а копати він має під свого шефа. Логічно. Не правда ли? Єстественно. Що не розслідує такий склад ТСК, інтрига не менша від того, хто злив операцію в Білорусі. Хоча про результати здогадатись можна, особливо враховуючи думку Шуфрича з цього приводу. ОПЗЖ, не ОПЗЖ. Мені, чесно кажучи, на цих вагнерівців все одно. Та у будь-якому випадку Нестору Івановичу, мабуть, покладати рук не варто. І після цього розслідування можна увійти ще у якийсь комітет. Ну, наприклад, із захисту прав тварин. Важка доля в головного Шарікова і його секти. СБУ відкрила справу, партія може піти на дно. Одним словом... Сумно, сумно аж за край. Як виявилось, настільки сумно, що Шарій вирішив виплакатись в жилетку. Та от та жилетка виявилася такою ж ворожою Україні. І з певними тривожними симптомами. Володимира Соловйова багато мінь, він і ведучий. Keine Drogen, das ist und... І майстер східних єдиноборств. Та й інших там секретних технік бою. Новорічна. Йолка. А ще він. Соловіний пам'ят. І не тільки. Хлопотлива тьоченька. М'язка карліця. Босаний клоун. Тому не дивно, що Соловйов, який, здавалось, нічого спільного з медициною немає, вирішив поговорити про психіатрію і запросив для цього навіть не свого товариша, доктора М'ясникова. І вмрете ви тоді, коли написано в вашій книзі судів. А Мініми Анатолія Шарія.
І цей дует докторів Хаусів почав встановлювати діагноз Володимиру Зеленському. Діагностували, значить, у президента біполярочку. Але є питання, бо таке враження, що це у Шарія якийсь розлад, хоча б тому, що той не може визначитись, хто ж такий Зеленський. Там прослеживается четкий закос под Путина. Вы извините, конечно. С глузду съехал, чешу. Он идет просто по пути Порошенко. Але на цьому все не завершилось, і парочка продовжила вивчати мозок людини. Міністр Малюська, у нього і мозок такий же, заявив внезапно, що із-за висказування Шарія... Тобто у нього що, як у Страуса? Раніше читали, що тільки у Страуса глаз більше мозга. Та насправді відомо, де усі Страуси зараз. Що я підтримував цих Страусів, що плохого в цьому? Їх же ж Якунович з собою міг забрати, один з яких вкусив таке враження Соловйова. З чого і почались його психічні розлади. А їх, судячи з нещодавнього розбору опозиціонера Іліяшина та психіатра, хоч греблю гати. Повышенная агрессия в отношении окружающих. Просто сверху по куполу врежу, я достану. Так называемая копролалия. Че? Непреодолимое, импульсивное влечение к нецензурной брани безо всякого повода. Тупому, необразованному скотомоншу, что ты жирная тупоголовая свинья. В голове Соловьева, очевидно, уживается несколько персон. А зачем вам Крым? Этот день мы приближали как могли. Тому дуэту слід було б у іншому місці сидіти, аніж у звичайних кімнатах перед камерами. И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. Хоча, може, вже й пізно. Цілком реально ці двоє... Неизлечимо больны. Більш феєричного, цікавого та кольорового ви можете побачити на нашому YouTube-каналі «Вєсті». Для цього потрібно підписатися. Мене ж звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.